Гончарики з Опішного. Наталя Олійник. Не можна уявити нашу Україну без пишного куща калини, без барвистої вишиванки чи щирої пісні. Годі уявити її без керамічного дива, мальованого глечика, макітри, куманця, горщика, а ще глиняного дитячого свищика, що голосно сюрчить чи витьохкує по солов'їному. Здавна наші дідусі й бабусі займалися гончарським ремеслом, передаючи секрети майстерності своїм дітям та онукам. Так створювалися цілі династії талановитих гончарів, як от у селі Опішному на Полтавщині. Це прадавнє поселення на річці Ворсклі славиться мальовничою природою, багатою історією та найголовніше талановитими майстрами, тож і називають Опішне столицею українського гончарства. Найдорожчим скарбом, який передавали гончарі у спадок своїм дітям, вважався гончарський круг. У досвідченого майстра він не просто крутився під час гончарювання, вивершуючи з грудки мокрої глини дзвінкого глечика чи горня. Круг співав, бо крім тяжкої праці та вміння, гончар вкладав у кожен виріб часточку своєї душі. Виготовленого куманця, горщика чи свищика просушували, покривали спеціальним розчином, поливою, знову просушували в гончарській печі, горнові. Після цього виріб ставав міцним і довго слугував людям на добро.